Всім привіт! Кожного року у нас традиція. На відпочинок велосипедами ми їздимо з Юлією в хащі байраківського заказника. Ну і цей день не став винятком. Нарешті погода вже наскільки тепла, що ми скинули зовсім куртки, скинули навіть футболки. І в принципі можна залишитися з ночівлею на березі мальовничої річки Псел. Тож ми вирушили. Їдемо ми, як завжди, неспішно. У нас це така туристична поїздка з відпочинком. Не нагружаємо себе дуже дорогою. Як завжди, везу все барахло в основному я. Це вже я їду як танк. Мабуть, це найбільше, скільки я возив за весь час. Ну, Юлін велосипед просто ще не обладнаний багажником. Ми чекаємо комплектуючі. Дуже великі проблеми з поставками і на всіх не вистачає. Наш невеликий пікнічок. Так, все по-простому. Далі вже будемо розкладатися в хащах заказника. Місця там просто неймовірно чудові. Це ось 2 теплі спальника, палатка, ну, сумки з усяким барахлом, там газовий пальник і так далі. Чому їду як танк? Бо дуже важкі спальники. Але зато буде тепло, що я буду в цьому впевнений. Як я не стараюся, Юлю мені не наздогнати. Моє спорядження просто надважке. Вона вже далеко вирвалася вперед і я вже навіть і не пробую. Буду надіятися, що вона просто про мене не забуде і десь почекає. Нарешті доїжджаємо. Це самі хвилюючі моменти. Просто супер отак по березі Псла їхати. Кумкають жабки. Вже якась мошка літає, трохи вечоріє. Неймовірні місця. Отак от. Я навіть Юлю перегнав. Нам ще кілометрів 10, мабуть, отак от туди все подалі. Далі ще будуть більш непролазні хащі. Ну і нарешті буде наша місцина. Ось такі болотця нам трапляються по дорозі. Наче це десь в джунглях Амазонки. І можливо там десь причаївся крокодил. Чекає свою здобич. Ну будемо надіятися, що ні. Нам все далі отуди прямо. Сонечко вже жовтіє, сідає, а ми ще ніяк не доїдемо. І кожного року, як ми тут їздимо, ми завжди трохи блукаємо. І цей день також не виняток. Чим далі їдемо, тим більша глухомань. Поки що ще отак доріжка з двох, колія для 2 колес. То машини ще туди трохи їздили. Далі вже, мабуть, не буде й такого. Будемо блукати. Юля зовсім пропала з виду. Ай, блядь!
І так ми остаточно заблукали. Все. Уже навіть колії від автомобілів немає. Непрохідна глухомань. Якесь стрьомне болото. Наче ми минулого року тут і не були. Таке хоч тут розбивай палатку. Ну, але ж таки ми їдемо в наші місця, ми повинні туди приїхати. Шукаємо далі, ще не стемніло. Далі вже автомобілі не їздять, все. Отут треба пробиратися хащами. Таке напів'їдучи, напів'їдучи. Отак от. Ну що ж, пробираємось далі. Нарешті ми таки знайшли, приїхали. Вже 2 роки поспіль ми сюди їздимо. Просто таке аж трохи хвилювання. Як воно тут дождалася ця місцина нас. Оу. Клас. Просто клас. Юля, зніми пісочок. Зверніть увагу, тут кроме пташок немає ні однієї людської ноги. Пташечки і ще щось може. Це ми первопроходці в цьому році, ну мабуть як і завжди. Просто чудово. Мабуть, півдня потратили, щоб сюди знайти дорогу. Кожного разу їздимо і кожного разу знаходимо дорогу заново. Тому що десь дерево впало, десь заросло і все. І це великий плюс, що інші люди також сюди не дуже знаходять дорогу. Ми колись випадково знайшли. Ну що, будемо ставити намет, а далі кава, пікнік, я не знаю. І вечеря під зорями. Романтично. Поки ми трошки повечеряли, сонечко вже зовсім майже зайшло. І я так по-швидкому збираю нашого потріпаного намета, який ще в минулому році я нормально так поламав, але він і досі їздить. В принципі, нам іншого і не треба. Ну, що я можу сказати? Збиралися ми начебто і дуже так серйозно, і в той же час забули такі потрібні речі, як спрей від комарів. Уже сонечко заходить і вони починають добряче таки дошкуляти. Зараз дозбирую намета і ставимо каву. Це саме краще в таких велопоходах. Це вечірня кава на березі річки під зоряним небом. Оце, мабуть, ради оцих десь таких там 2 годин, коли воно так вечоріє і переходить в ніч, ми тратимо весь день, щоб сюди добратися по цих непролазних хащах. Оце ті 2-3 години, ради яких варто потратити весь день. Всім доброго ранку. Спалося чудово.
Навіть краще, ніж очікувалося. В принципі, там декілька разів за ніч щось будило, якісь звуки. Але так загалом нормально. Ну, оце єдиний мінус. Я таки забув подушечки, то ось отак спимо. Ну нічого. Десь близько 10-ї ранку вже Юля давно вже прогулюється. Я ще ніяк не прокинуся. На природі спати це щось незвичне. Того воно так довго палатка манить ще полежати трохи. Але вже десь там сонце виривається. Треба виходити та обслідувати територію. Просто клас. Сонце на максимумі. Пісок такий гарячий, що не встояти. Але вода таки холодна. Ну, хоча ми окунулися подвічі, але так дуже не поплаваєш. Просто супер, спів пташок. Комашки зищать і нікого навкруги, ні душі. Другий день ні душі навкруги. Це просто бомба. Супер просто. Юля також ризикнула. Оп. Як на водохрещу. Да. Це просто. Як неприємно відпочивати, але таки, на жаль, треба додому. Дякуємо цій чудовій місцині, природі, погоді за те, що все склалося ідеально і ми ідеально відпочили. Що, ще трошечки дороги, трошечки покрутимо по знайомих хащах. Уже надіємося, що вони нам знайомі і ми не заблудимося. Ну і до наступних зустрічей!